У Центрі патріотичного виховання та допризивної підготовки імені Мирона Забарила у селі Кубаївка з початку тижня проходять змагання, присвячені Дню Збройних Сил України. Участь у них взяли команди шкіл Коломийської громади. Окрім опорних, доєдналися ще й колективи гімназії та навчального закладу сусідньої саджавки. Начальник відділу військово-патріотичного виховання міської ради Володимир Мицак каже, що змагання показали свої плюси та мінуси у військово-патріотичній роботі. Цей турнір показав, що треба працювати безпосередньо з дітьми. Керівники шкіл, вроді би, в них все є в програмі, там щось є, щось нема, але третій рік війни і по тактичній медицині ми сьогодні зауважили слабенький рівень. Тобто це мало би бути значно вище. Це є упущення і наше, і вчителів. Тобто ми над цим будемо працювати, зробили висновок. Що стосується смуги перешкод, я навпаки в захопленні від дітей. До організації змагань активно долучилося і Коломийське добровольче формування територіальної громади. На сьогоднішній день досить важливе є те, що ми робимо для громади, те, що ми готуємо підростаюче покоління для, можу сказати, для сучасних умов буденності, зокрема для війни з Росією. Тому що від цього залежить наше майбутнє наших дітей, майбутнє нашої держави. І дуже велика подяка міській раді, що вона допомогла нашому центру по-новому все створити. Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що з бюджету виділяють значну суму для фінансування центру у Кубаївці. Ми виділили більше мільйона гривень на розвиток цього саме центру. Ми бачимо, найкращий, ви бачите, флагшток і прапор. Це, який сьогодні підняли вперше, і крат підняли саме діти. Полоса перешкод, яка будувалася, скажімо таким, методом толоки. Бо і комунальники допомагали, Добробат дуже багато доклався. Все це був керівник цього Володимир Мицак. І була техніка комунальна, кошти виділялися з міського бюджету. У новому році кількість таких військово-патріотичних заходів збільшиться, кажуть організатори. Зокрема, планують провести двотижневі змагання пам'яті Мирона Забарила. З Кубаївки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіо, компанія «Раї».